Перші м'ячі у кільцях та гра в баскетбол 3-3. Так чернігівські спортсмени, а також діти з довколишніх будинків випробовують нове поле у дворі багатоповерхівки Пасмаквасова 15. Кажуть, для любителів стріт та баскетболу це хороший тренувальний майданчик. Старт дуже непоганий. Першої секунди, як я на ньому перебуваю, мені зручно на ньому грати, комфортно пересуватися і, ну, в принципі, він мені подобається. Будівництво сучасного спортивного комплексу із тренажерами та дитячою зоною – яскравий приклад того, як за короткий проміжок часу звичайне подвір'я може перетворитися на місце, де молодь фізично розвиватиметься і ставатиме сильнішою. Тут взагалі нічого не було, була просто земля, була дорожка утоптана, от прямо тут на площадці, ну вдоль площадки була просто утоптана дорожка, скрізь цю площадку, ну грубо говоря, через цей двор просто ходили. А зараз воно дуже добре змінилось, тут построили площадку. Построили турніки для дітей, займатися тренажери. Облаштовувати майданчик почали у 2019-му. За два роки будівельних робіт на нього з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. В минулому році зробили всі підготовчі роботи, основу плюс тротуари, плюс там дитячі спортивні майданчики. В цьому році вже було закінчення, встановлена огорожа, безпосередньо самого гумового покриття і освітлення. Проєкт особливий тим, що спеціальне гумове покриття і баскетбольні щитки за власні кошти, а це 460 тисяч гривень, придбав благодійник. У цьому мікрорайоні чоловік виріс, перевів частину свого життя і тепер допомагає громаді, аби підростаюче покоління мало більше можливостей для свого майбутнього. Моя мрія, щоб все стало трендом, щоб все стало модно і круто для тих людей, хто заробив гроші. І користуючись нагодою, я хочу подякувати Бобу Володимира Володимировича за його такий потужний меценатський крок. І я хочу, щоб цей крок слугував прикладом іншим бізнесменам. Він гарна людина і великий молодець. Міський голова зазначив, що спорт має бути максимально близьким до молоді, адже саме з таких баскетбольних чи футбольних полів поблизу домівок починається любов до постійного руху і перші кроки до професійного спорту. Загалом впродовж 4 останніх років у Чернігові за кошти міського бюджету встановили більше 70 дитячих та спортивних майданчиків.